є певні нюанси у правилах хокею, але ми тут трошки спростили, тому що зато вона і називається аматорська. У нас не професіонали. Аматори та грають як справжні професіонали, каже про фіналістів відкритого чемпіонату Хмельницького з хокею голова суддівської колегії Сергій Мандзій. У вирішальному двобої на льодовому майданчику зійшлися місцевий легіон та тернопільські галицькі ведмеді. Таким складом у фіналі команди збираються другий рік поспіль, грають до двох перемог. Ми дуже старалися, та й трошки було дуже хвильовуюче, оскільки ми програли. Виграли першу гру і програли другу. І тобто нам треба було дуже зібратися з силами, оскільки була третя гра. Третя і вирішальна. Перед овертаймом обидві команди записали на рахунок по виграшу. Після двох періодів перемогу вдалося вирвати господарям. Легіонери влучили у ворота суперника тричі. Галицьким ведмедям не вдалося відкрити рахунок. Гра дуже була така напружена і нервозна, тому хокеїсти справилися з тим, знайшли якісь свої підходи для того, щоб виграти цю гру і завершити її, як кажуть, золотими медалями. Команда, яка дуже сильна, дуже готується, дуже багато тренується, але нам більше всього пощастило. Добре, що не довели до болітів, а виграли по грі. Ну, за що того, що у нас більше команді молодих гравців, які більш мастеровіті і більш швидші. От до чого ми виграли. А емоції переповняють, тому що п'ятий раз попідряд стаємо чемпіоном області відкритий по хокею шайби. На цьому не зупинятимуться, переконує капітан легіонерів Геннадій Маслієв. За кілька тижнів хмельницькі хокеїсти розпочнуть підготовку до ще одних змагань. Цього разу у планах виграти відкритий чемпіонат з хокею у Вінниці. Тетяна Пресикар, Володимир Паламар. Новини Поділля Центр.